Вітаємо вас, любі діти і батьки! Сьогодні пропоную вам виготовити власноруч цікаву гру. Для цього вам потрібна ось така звичайна картонна коробка, в якій ми вирізаємо отвори по бокам. Ці отвори для рук дитини. Покажи, будь ласка, Кирюша. Ось, бачите? І як будь-яку коробку іншу або пакет, ви складаєте різні предмети. Щоб дитина їх не бачила. Завдання дитини – на дотик, використовуючи свої органи чуття, тобто органи дотику, відгадати, що за предмети знаходяться в коробці. Будь ласка. Вивчаємо предмети на дотик і відгадуємо. Це в нас окуляри. Показуй. Так. Так, дійсно, окуляр. Молодець. Це кроватка. Ой, ні. Що це? Це... Для чого воно? Розкажи. Його надягають. Куди? На шию. На шию? Називається... Ну, що ти зараз відчуваєш в руках? Кажи. Ну, як бантик. Бантик. Хто? Так, метелик. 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 Супер, так. Молодець. Правильно. Що там ще є у коробці? Це яблуко. Точно яблуко? Точно. Показуй. Яблочко. Супер, молодець. Ще один правильно відгаданий предмет. Це олівець. Показуй. Олівець. Правильно. Ще є якісь предмети? Так. Це кубик Лего. Точно кубик Лего? Так, це точно кубик Лего. Покази. Супер, дійсно. Предметів не залишилося. Тобто з грою ми справились. Тобі сподобалася гра? Звісно. Так. Ось таку цікаву гру ви можете створити вдома разом з своїми дітками. І, звичайно, змінюючи будь-які предмети. Дякую. До зустрічі.